А, дві. Так. От бачите, нас зараз можуть виключити, тому цей. Пильнуйте. Все, виходимо. Ні, включіть. Все. Ні, воно включено, люди, бачите? Ну, тепер ви знаєте. Все, виходимо, виходимо. Лишаємо жильцям жити в жильських приміщеннях. Певні люди там виганяють пресу і нас. Так. З під'їзду. І ховаються. Що це? Добре. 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 Ми тобі вже говорили, зачем ти це робиш? Помниш з утра? Зачем ти туди заходиш? Я помню. Слышь, не знімай здесь, говорю, сейчас камеру сломаю. Зачем ти це робиш? Частное тут все. Зачем ты снимаешь? Ну и что? Да не знаю, что ты. Не снимайте. Да что вы все снимаете, вы проживаете, хлопцы? Я говорю, блин. Снимайте, что не будет. Да, ты что? Нет, хлопцы, это выход в администрацию и далее на Верховную Раду. Так что эти двери можете даже открыть. А где этот закон? А где этот закон? Верховная Рада за цим. Вы зайдите за тим будинком, вы тримаете. Я буду за тим будинком, вы ходите до Верховной Рады. Ні. Так, ну мы сделали тільки що в онлайн. Можете зайти подивитися. Ну дивись, там же ще Грушевського йде. Там підхід є підземний. А, підземний. Так що можете ці двері тримати, тут у них нишки. Я не приїхав. О, така от, коротше, врізочка в нас коротка вийшла. Може, от інститутська 17/5. Ніхто стояти отут і знімати. Так, ніхто не може заборонити фасад. Вам тут стояти, да, але і знімати фасад. Це створить подібне. Але це правда, чесно. Так, але дякую цій людині, що показала нам такі цікаві кадри. Депутати не знають цього. Або ми роблять вигляд, що не знають. Ну, шановні громадяни, приходіть і знаєте чорний вхід до Верховної Ради. Інститутська 17/5. Я думаю, опозиції варто задуматися і прислухатися до низів, а не тільки стояти зі сцени і вигукувати красиві гасла. Аби не робити вигляд, що вони такі. Так, і не робити вигляд, що вони такі розумні і в них все схвачено. Так. Що? Заповідаємо. Так, ми йдемо далі. Дивіться спільно ТВ. Ми вам покажемо найцікавіші моменти за сьогодні і взагалі. Спільно.ТВ. Ви що нарізати? Ви що нарізати щось? Чи? Ви що щось нарізати? А зараз приходь на Майдан, там біля стели стоїть автомобіль, написано прийом матеріалів. І туди зіліж. Ви побачили, які були озлоблені ті охоронці? Вони так відразу вийдуть. Ми тут живемо. Ні, ну я розумію, що вони там живуть, працюють. Але дайте пожити і іншим. Так, тут ще один наш кордон. Так. Ми
Давайте подивимось, які номери автобусів. Чи це міліція, чи це внутрішні війська. Братя українці, визволять мене. Чекайте. Що таке? Не провокуйте нас, не провокуйте. Я не провокую вас, я преса. Будь ласка, добре. Тихо, я преса. Так, я спокійно, я не заходжу. Чекайте. Бачите, це просто міліція. Внутрішні війська мають чорні номери. Ви знаєте? Ага. Вон, бачите? А то внутрішні війська. У вас можете прийти, я не забороняю. Ні, я не буду туди заходити, без питань. Не провокуйте нас. Я не провокую. А той третій автобус, там сині номери чи чорні? Не знаю. Такого уважно. Приходить преса, вона стає і говорить, що вона є преса. Так. І вона не біжить зразу, розумієш чи ні? Так. Ми не раз таки зустрічали. Якщо вона приходить нормально, ми нормально говоримо. А хто біжить? Ми з вами прийдемо. Ні. Я є координатор, я виконую певну спільну. Добре, я можу туди пройти зняти? Можете. Добре, дякую. Я за тебе Україно. Так, а це давайте вгадаємо, який тут номер по кольору. Деталізатор. Чорний чи синій? До чого ви йдете? З якої а тут чорний номер. Показав, такі номера показують. Не спокійно, не треба нічого. От, бачите, тут два чорних і один синій. Тепер давайте, он, бачите, там стоять, а там стоїть Беркут. Ось я вас зніме, то чи стоїть. І Беркут у нас, у нас тут продвинутий Беркут. Тут наш Беркут знімає. Я туди не захочу. Я туди не захочу. Нас Беркут знімає на камери, уявляєте? Стоїть у них мої дівішечка. Вони дзвонять по якому питанню. Так. А з того боку наступні мітингувальники. Ну, тут в мене зума просто немає нормального. Тому зараз я спробую. Ні, це тільки. Я вас чую добре, я тільки кафість зараз. Я як на кафіті для там. Я вас на Україну, за її волю, за землю славу, за народ. Ага, це гепард. Тут сидить гепард. А ви бачите, що це? Toyota Land Cruiser з військовими номерами на великих колесах. Виробництво Toyota Land Cruiser. Виробництво ПАЗ. Цікаво, чи хтось зможе пробити ці номери? По базі дізнатись, з якого саме регіону приїхали ці чудові працівники гіпарди. Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Йдемо далі на Майдан. Левосіка мала писала, знаєш, що ви там побачили? Левосіка, Славік, бачимо? Рухаємось далі в сторону Майдана. Ще можемо зробити гак на адміністрацію президента і подивитись, що є там. А давайте ще зайдемо в цей під'їзд. І подивимось, що може там стояти із цікавого для наших глядачів. Може, тут можна пройти і спокійно, не стояти в чергу. Просто собі зайдемо в темний тунель. Камер спостереження немає. Заходь, виходь, двері відчинені. Під'їзд. Номерів чорних немає на машин. Тобто тут люди собі живуть, от там, от бачите. Нацбанк, ви можете сфоткатись на фоні Нацбанка. Це для тих політичних туристів, хто полюбляє. Он, Київська міська філія Укртелеком. Якщо вас не будуть пускати, ви скажете, а мені в Укртелеком заплатити за телефончик треба. От. І давайте будемо їх тролити, щоб це було весело і цікаво.
Зараз спробуємо відкрити двері, можливо воно взагалі відкрите. Зачинено? Може перерва на обід у них? Можливо. Або домофончик є, напевно. Домофончик є, один, другий, так. А ще якісь підвалини тут є, зараз ми так. Якщо вже зайшли, то давайте знімемо, що в них тут є. Так, на підвалах градки. На вікна градки. Теплоцентраль. До речі, теплоцентраль може вести і всередину. Я думаю, що варто тут поставити якогось правоохоронця, який би стояв і не давав виходити теплу. А тут... О, тут бачите, яка штука прикольна є. Там запросто пролізе людина через ту штуку, але стрибати вниз там стрьомно. Я би, наприклад, не вирішив стрибати, хоча якщо зачепитися трошки вище отам мотузочкою, то можна спуститися нормально і навіть в день. Хоча я думаю, що після цієї трансляції воно буде замуровано під самий верх. От. Ну, хочете, я можу залізти? Напишіть в чат, якщо ви хочете, я туди залізу. Це ж не є захоплення ніяких приміщень, це захоплення діри. Навіть не захоплення діри, а подорож в діру. Так, ну я не бачу, що хтось пише. Просто я зараз залізу, я не буду туди лізти. Я просто залізу і покажу вам із освітленням, що може бути в дірі. І як там в тій дірі живеться. Так, спалах. Ось дивіться. Ні, я просто полюбляю колись дігірував. Ага, це тут ідуть просто труби, труби теплі. Тепла труба одна, тепла труба друга. Це, напевно, опалення. Так, це, напевно, опалення Кабміну і адміністрації. Тобто, якщо це опалення перестане працювати, то в них буде холодно. Але холодно зараз це погано, тому що від того люди хворіють. От, тут ще якась була діра, але її чимось замурували. Я не знаю. В дірі чисто прибирають, бомжів не видно. Так. Раз, два, три, чотири. Десь 4 метри завишки. Все, йдемо далі. Поки сюди не прибігли космонавти. От, і певно, от в ті труби можна якось тут дістатися. О! Вільна парковка для інвалідів, уявляєте? Я вперше бачу. Вперше бачу парковку для інвалідів, яка вільна. Тут живуть правильні люди. Або працюють. О, такі люки теж люблю з дірочками, вони як очі виглядають. А, блін, сорі, народ, я провтикав, чат залип був. Залізай, пишуть, заліз. А, ну я там не цей. Не залізав до кінця. Так, включіть 240. Зараз я чат перечитаю. Web Secret. Включіть 240, буде нормально, це видно комусь по налаштуваннях. 240p руліс по налаштуванням. Заліз. Цікаво. Го-го-го. Стратегічні труби. Труби, та, у них труби гарять. Ну вони ще не гарять, але якщо в них будуть труби горіть, то я думаю, що буде гу. А до речі, дивіться, як тільки з'явиться мороз, тут можна такі ковзалки робити, що не те, що беркут. Навіть на кішках альпіністських тут не походиш. О, а тут бачите, ще люди тусуються, швидка, пропускаємо швидку. Так. Ну що, будемо лізти ще в якусь діру. Тут пишуть люди, що класно обрізати опалення, але ну, чуваки, ну обрізати опалення це не зовсім камільфо, тому що якщо підуть морози, то в стінах труби потім полопаються, і то буде ремонт за. Наш рахунок. Давайте ще зайдемо сюди. А от, до речі, от бачите, Нацбанк, він відкриває нам двері і начебто запрошує нас. Welcome, просимо. Але насправді там виїжджає якийсь Мерседес і цей. І зараз двері за нами закриються.
Так, Mercedes AA4401K. От, і тепер, наче, Нацбанк нам каже до побачення і закриває перед нами двері. І та, Інститутська 9. Двері гарні, закриваються без людей. І ми зараз кажемо до побачення Нацбанку і підемо в цю наступну діру Укртелеком. Так, це другий вихід з тої самої парковки, скоріш за все. Так, виглядає на те, що це все таке. Так, ми бачимо той самий відділення Укртелекому, бачимо отам в куточку оту діру. От. Зараз я скажу, так, я вже виліз з дірки, так. Це тунель, я це назву, певно. От. А тут ще Нацбанк. Ні, тут немає проходу, тут просто Нацбанк. До речі, Нацбанк є одною із визначних пам'яток Києва. Він занесений до реєстру пам'яток. Він використовується, був побудований приблизно в один той самий час із будинком з химерами. Треба, до речі, взяти буде декількох екскурсоводів, і ми пройдемося і розповімо вам бачення Києва. А, до речі, яка адреса питали? Це адреса Інститутська 9. Відразу після будинку Нацбанку, там такий годинничок у них висить, ви заходите і перша і друга арка всередину, це буде арка на територію цієї парковки Нацбанка. От. Так, ти про що я? Ага, що найближчим часом я спробую дістати знайомих, які будуть розповідати вам про політичні події Києва зі сторони культурно-історичних пам'яток. От бачите, от це світлі пам'яті Вадима Гетьмана. Він був вбитий, підло. Це був керівник Нацбанка в той час, і він досить допоміг встановленню гривні. От, його підло вбило. І це йому меморіальна плитка. Так, йдемо далі. За хвилин 5 ми будемо на Майдані. Зараз зайдемо ще на Банкову, я спробую там в якусь діру залізти. Зараз пропускаємо автівки.